Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про довгоочікуваний трансфер «Динамо», чергове зникнення українського клубу в Україні та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо, звичайно, з головної новини останніх днів трансферного вікна, де стало відомо, що вже офіційно Едуардо Гереро – гравець «Динамо Київ». Повідомляється, що це буде повноцінний контракт на 5 років, ну а «Зоря» отримає за свого гравця 2,5 мільйони євро. Окрім цього, вони також отримують повноцінний контракт Ігоря Горбача, який до цього грав на правах оренди. Також є інформація від Тату таке, що луганська команда візьме в оренду Владислава Супрягу. Тому, я думаю, в цілому луганська команда отримала непогану суму за свого гравця. Якщо рахувати разом з Горбачем, то майже 3 мільйони євро. А це, враховуючи, що вони там не посіли місце в Єврокубках, нормальна сума. До того ж, можна згадати, що вони продали Арсенія Бадагова. І, як я казав там ще наприкінці минулого сезону, що вони точно будуть їх продавати, щоб мати якийсь бюджет на наступний сезон. Тому, як бачимо, будуть жити. Що стосується самого Гереро в «Динамо», то, звичайно, це дуже цікавий трансфер і буде цікаво подивитися на нього в «Динамо». Тому що, ну, по-перше, він може грати не лише нападника. Це буде не лише конкуренція для Владислава Ваната, а також для вінгерів, де грають Кабаєв, Ярмоленко, Брагару та інші гравці. І якщо в нього не вдасться витіснити там Владислава Ваната з основи, то є велика ймовірність, що це він зробить з позицією Андрія Ярмоленка, тому що він може додати команді багато швидкості, ну, враховуючи, що підопічні Олександра Шовковського зараз більше грають саме на швидкості, більше витрачають сил, то він буде дуже непоганим підсиленням саме на позицію вінгера. Чому вінгера? Тому що, на мою думку, для підопічних Олександра Шовковського було б найкраще мати такого, знаєте, фактурного нападника, яким був там Мілевський, Букані, Ідеї. Ну, в «Динамо», звичайно, є такий, але він поки що молодий – це Матвій Пономаренко. Бо якщо дивитися останній матч «Динамо» в Єврокубках, там проти Рейнджерсу, проти Зальцбургу, Ванату не вистачало, щоб він вигравав боротьбу. І звичайно, що якщо буде гравець якийсь там більш фактурний, ніж Ванат, який не є таким форвардом, то, звичайно, буде більше шансів виграти боротьбу. Ну, повертаючись до Едуардо Гереро та «Динамо», то, звичайно, для киян це просто ідеальний універсальний трансфер, бо він може зіграти як нападника, так і вінгера. Ну, а якщо він зможе справитись зі своєю головою, і якщо в нього не буде проблем з дисципліною, то це може бути дуже якісне підсилення, яке там через рік переросте в дуже якісного гравця. Черговий український клуб знімається зі змагань чемпіонату України. Мова йде про ФК «Хуст». Про це стало відомо, коли харківський «Металіст» повідомив, що не відбудеться матчу проти них сьогодні, який повинен бути у першій лізі, через те, що вони подали заявку, що вони будуть зніматися з чемпіонату. І, як завжди, причина зникнення клубу в нас банальна для будь-якого клубу – це гроші. Тому що ще раніше повідомлялося, що через фінансові проблеми і нестачу коштів на бюджет для сезону вони, можливо, зільються з іншим клубом УПЛ та переїдуть до Тернополя. Но зільються вони з клубом ФАТ Подоляни. Однак, як бачимо, в них так і не вдалося це зробити, тому що вони почали сезон у першій лізі грати у своєму місті, у Хусті, а не в Тернополі. Тому я думаю, що, звичайно, вони намагалися з ними домовитись, але у підсумку не домовились і прощаються взагалі з професійним статусом. Насправді, єдине прикре тут те, що, як і в випадку з «Дніпро-1», замість них міг грати якийсь інший клуб. І тут мова йде про «Гірник Спорт», який зараз грає у другій лізі, а міг він грати у першій лізі. Ну, така сама ситуація із «Дніпро-1» і Єврокубками. Хоча, звичайно, їх також можна зрозуміти, бо вони намагалися до останнього зберегти клуб.
Український півзахисник Данило Ігнатенко, який раніше грав у французькому Бордо, перейшов до братиславського Слована. Українець підписав контракт на 3 роки. Нагадаю, що Слован грає в Лізі чемпіонів та зіграє проти Манчестер Сіті, Баварії, Мілану, Атлетико Мадриду, Динамо Загреб, Селтіка, Штутгарта та Жерони. Нагадаю, що Ігнатенко раніше грав за французький Бордо і переходив до них, коли вони ще грали у Лізі 1, але у той сезон, коли він і перейшов, вони вилетіли до Ліг 2. Ну а звичайно, що після того, як в таких чемпіонатах клуби падають до нижчих ліг, то в них постійно виникають проблеми через фінанси, і, звичайно, борги росли-росли, як зараз вони виросли там до 40 мільйонів євро, і, звичайно, що у клубу немає таких грошей, і їм прийшлось знятися з чемпіонату. Також були чутки, що Ігнатенко міг перейти до чемпіонату Саудівської Аравії, але добре, що цього не сталося. Хоча, звісно, перейти до клубу, який грав проти кацапського «Динамо», також не найкращий варіант. До того ж, можна згадати, як спортивний директор Слована Вайс, після того, як вони зіграли з кацапським «Динамо», що спорт вне політики. Футбольний клуб «Оболонь» оголосила, що Валерій Ващенко залишає посаду головного тренера. Коли я був на матчі «Оболонь-Зоря», і тоді пивовари програли з рахунком 0-2, а могли і більше, у підтрибунному приміщенні я бачив, як Валерій Ващенко був дуже сумний, на ньому не було взагалі обличчя, і, звичайно, вже були догадки, що або його звільнять, або він вже написав заяву про звільнення. Тому не дивно, що таке трапилося, і, звичайно, зараз командою буде тренувати його помічник, той самий, який також дуже гучно реагував на нормальні пенальті та інші там призначення, непризначення. Тому у підсумку маємо вже 2 відставку у цьому сезоні, бо першою була Юрія Коваля з Луганської «Зорі». Також, звичайно, з'являються і чутки про нового тренера, і що Валерій Ващенко може замінити Сергій Шищенко. Про це повідомляє «Тато таке». Сергій Шищенко, звичайно, зараз знаходиться без роботи після того, як закрили проєкт з «Вягеля». Звичайно, це не топ-тренер, який може там кардинально змінити цю команду, і ми всі здивуємось, як вони грають, але це той тренер, який зможе дати команді якийсь певний імпульс, і, можливо, там в перших матчах ми побачимо якісь там результати та перші очки. Хоча не здивуюсь, якщо помічник Валерій Ващенко і залишиться в клубі, тому що Іващенко, до речі, також певний час був виконуючим обов'язків після того, як звільнили Сергія Ковальця. Харківський «Металіст» 1925 продовжує робити трансфери, на цей раз орендувавши гравця «Зорі» Владислава Бугая. Нападник Луганської «Зорі» Владислав Бугай перейшов до команди Патрика Манловина на правах оренди, повідомляє офіційний сайт луганського клубу. Деталі угоди орендного договору не розголошуються. Ну це якась вже прям дуже аномальна кількість гравців у складі «Металіста» 1925. Напевно, якщо б тут зараз був Юрій Максимов, який любить користуватися там 13-15 гравцями, то йому було б дуже непросто і вигнав би з команди половину гравців. Ну так, окрім цього, це ще не все, бо, як повідомляє Ігор Бурбас, до команди може приєднатися Сергій Горбунов, який досі не знайшов собі новий клуб після зникнення «Дніпра-1». Ну і ще про що хотів би поговорити, це про те, що Довбика номіновано на «Золотий м'яч». Звичайно, це не означає, що він його виграє, але просто приємно, що він знаходиться серед списку найкращих. Однак насправді в цьому немає нічого надзвичайного, бо те, що він зробив в «Ла Лізі», ставши найкращим бомбардиром, це логічно, що він туди потрапив. Було б нелогічно, якщо б він не потрапив до номінації «Золотого м'яча». Ну а так, звичайно, приємно, що він потрапив до номінації, бо востаннє українці потрапляли ще у 2006 році. Окрім цього, також номінована на найкращого голкіпера 2024 року Андрія Луніна. І тут також в цілому логічно, бо він грає за найкращий клуб, який виграв Лігу чемпіонів. Але якщо б він грав більше і був у фіналі Ліги чемпіонів, то, звичайно, було б більше шансів отримати цю нагороду. До того ж, він провалився на Євро, де у першому матчі віддав там, всі ми пам'ятаємо, ту невдалу передачу, але після цього вже не з'являвся у матчах.
Тому, звичайно, логічно, що він опинився у цьому списку, але буде логічно, що він нічого не виграє. Ну і ще один цікавий факт – це те, що вперше з 2003 року немає в номінації на «Золотий м'яч» ні Мессі, ні Роналду. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!